За три десятки родичів бійця Марка Паславського, що загинув рік тому під Іловайськом, приїхали з Америки на його могилу у Києві. Марко відмовився від американського громадянства, аби піти добровольцем в батальйон «Донбас». Наші кореспонденти поспілкувалися з родичами і побратимами бійця. На його могилі два прапори – український та американський. На знімку боєць із позивним «Франко», який в житті усміхнений. Побратими згадують його почуття гумору. Спрашиваємо «Франко, мов, а чого ти пішов воювати? Да? Тобто, а ну тобі треба? Але ти хочеш, щоб метро їздить безплатно. Це той чоловік, у якого достатньо, як ми узнали потім, доход. В Америці він отримав диплом магістра бізнесу, закінчив військову академію США, пішов з американської армії в чині капітана, а з 90-х працював у фінансовому секторі в Україні. У батальйон «Донбас» вступив рядовим у квітні минулого року. Він лишив американське громадянство, став українським громадянином, бо він Америці роджений. І зателефонувався до мене: «Мамо, я йду, бо потрібно». Пані Орися приїхала з Нью-Йорка, щоб на роковини смерті сина посадити на могилі чорнобривці. Зустрітися з товаришами Марка. Воно ж немає терміну давності, але все рівно нікуди не дінеться. Вадим розповідає про останній бій Франка. Останній бой, де він погиб, фактично він мене і перекрив. Ми встали, відстрілялись, і треба було поміняти позицію по одній простій причині. Ми вдвоєм побачили глазок снайпера з тої сторони. І не зговариваясь, просто встали. Зробили два шага, розвернулись, зробили два шага, і над головою з АГС граната розорвалася. Получилось так, що він був ближче к ній. Завтра, в середу, на Аскольдовій могилі, де поховано Марка, панахида по всіх, хто загинув під Іловайськом. Софія Кучмар, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.